вітання. Час новин в ефірі телеканалу «ІНТБ». У студії сьогодні працюю я, Роман Комінярський. І за хвилину вже розповім вам про основні події дня. Миколинецьких протестувальників кличуть на допити. У ДТП поблизу Тернополя загинув прокурор Михайло Карпець. Тернополяни частіше одружуються, ніж розлучуються. Миколинецьких протестувальників почали допитувати слідчі. Тиждень тому громаду сколихнули чутки про ймовірне заселення в санаторії Медобори евакуйованих з Китаю людей. Жителі вийшли на масовий протест і навіть влаштували блокпости. Чим обернувся людям такий мітинг, дивіться далі. У нас є дозвіл на проведення мирного мітингу, мирного. Може бути всіляке, під'їжджати поліція, хтось приходити. Я прошу вас бути вкрай толерантними. А міліція має нам допомагати. Мирний мітинг після сесії селищної ради Миколинецька громада ще протягом 2 днів продовжувала на блокпостах. Люди частково перекрили дорогу, що веде до санаторію Медобори, аби не допустити заселення там евакуйованих українців. Коли ж оприлюднили місце евакуації людей, блокпости зняли, а дорогу розчистили. Але мітингувальників почали кликати на допити у поліцію. Вчора в Теребовлянському відділку була і пані Олександра. Питали в загальному там. Хто там дороги перекривав, хто, чому саме я там була, демонструвала сесію, все, що говорилося на сесії, пояснити, такі всілякі. За словами Олександри Жирук, окрім самих протестувальників, запрошення у відділок отримав і голова громади, його заступники і навіть священники. Кримінальні справи відкриті, а чому закінчиться, ще не знаю. За якою статтею відкрили кримінальні провадження та скількох людей кликали на допит, наразі в поліції не коментують. Новим центром спалаху коронавірусу стала Італія. Тамтешня влада посилює заходи безпеки, щоб запобігти поширенню вірусу. Разом із тим, зважаючи на кількість українців, які перебувають в Італії, в Україні теж готуються стримувати вірус і почали з кордону. COVID-19 – інфекція, від якої ще немає вакцини, зареєстрована в майже 30 країн. Від початку спалаху новим коронавірусом заразилися більше 80 тисяч осіб у всьому світі. Понад 2700 людей врятувати не вдалося. Найбільше жертв у Китаї, звідки поширилася інфекція. Водночас слід зазначити, від хвороби вилікувалися майже 27,5 тисяч пацієнтів. Всесвітня організація охорони здоров'я хоч і зазначає, що це не пандемія, проте закликає країни бути готовими і максимально стримувати поширення вірусу, щоб він не дійшов до країн, які не мають необхідних засобів захисту від інфекції. For the moment, we are not witnessing the uncontained global spread of this virus. На даний час ми не бачимо неконтрольованого глобального поширення цього вірусу. Не спостерігаємо масштабних важких захворювань чи смертей. Чи має цей вірус пандемічний потенціал? Однозначно так. Чи ми вже досягли цього моменту? Згідно з нашими даними, ще ні. Різке зростання нових випадків, безумовно, дуже хвилює. Я говорив про послідовне опорування фактами, а не страхом. Використання слова «пандемія» зараз не відповідає дійсності, а це, безперечно, може викликати страх. Проте зараз не варто фокусуватися на слові, яке ми використовуємо. Це не вбереже від жодної інфекції та не збереже ні одного життя. Це час для всіх країн, суспільства і родин, щоб зосередитись на підготовці до потенційної пандемії. За межами Китаю близько 1000 інфікованих в Південній Кореї, 10 людей загинули. Уханський коронавірус вже шириться і Європою. Найбільша кількість заражених зареєстрована в Італії. Там померли 7 людей, всі вони старшого віку. На півночі країни закрили на карантин щонайменше 10 міст. Влада посилює заходи безпеки, щоб не дати вірусу поширитися на всю державу. Наразі кількість пацієнтів, вражених коронавірусом в Італії, перевищила 200. Серед всіх 229 осіб немає українських громадян. До посольства або генеральних консульств українські громадяни не зверталися. Ми сьогодні встановили оперативний зв'язок з штабами в 2 провінціях, де введено карантин. Карантин введено в 11 містечках 2 провінцій – Падова та Лоді. А також ми працюємо з регіональними владами Ломбардія і Венето. Саме на вимогу сьогодні ми отримали припис префекта Мілану з тим, щоб тимчасово обмежити прийом громадян. Ми вводимо також
оперативну роботу щодо прийому українських громадян в Генеральному консульстві в Мілані тільки у першочергових справах. Наприклад, у випадку втрати документів. Оскільки чимало українців перебувають в Італії, то наш уряд вводить додаткові заходи безпеки на кордонах, щоб запобігти занесенню і поширенню вірусу в Україні. Пасажири, які будуть перебувати прямими літаками з усіх країн, в яких зафіксовані випадки, підтверджені випадки захворювання, вони будуть перевірятися в тому самому режимі, в якому раніше перевірялися лише рейси з азійського напрямку. Тобто ми, по суті, посилюємо заходи безпеки. Окрім перевірок в аеропортах, посилений контроль буде на закарпатському кордоні з Угорщиною в пункті пропуску Тиса. Тут вже ввели температурний режим. Ми цю роботу розпочинаємо не лише в пункті пропуску для автомобільного сполучення Тиса. Охоплюємо всі пункти пропуску спочатку українсько-угорської ділянки. І така робота буде проводитися в усіх пунктах пропуску. Зараз їх основних у нас 32. І автомобільні, і авіаційні, і залізничні. Тому можу вас запевнити, що жодний пасажир, який буде мати ознаки виражені захворювання на території України, не потрапить, не поміщено. Прем'єр-міністр запевняє, медична система України готова до надання допомоги тим, у кого раптом будуть виявлені симптоми хвороби. Навіть у випадку, якщо буде зафіксовано на території України такий випадок, нічого там страшного від цього не відбудеться. У нас підготовлена достатня кількість і інфекційних боксів, і бригад лікарів-інфекціоністів. Є достатня кількість костюмів, масок, респіраторів, ну, тобто жодної потреби, жодного там дефіциту ми зараз не відчуваємо. Вірус, зазначимо, завдає шкоди не лише людському здоров'ю, але й б'є по економіці. За інформацією американського видання New York Times, фондові ринки в Азії, Європі і Північній Америці з початку цього тижня різко впали, адже інвестори стурбовані, що економічний спад, викликаний спалахом в Китаї, матиме ширший вплив. Сьогодні у дорожньо-транспортній пригоді загинув начальник Кленівецького відділу Кременецької місцевої прокуратури Михайло Карпець. Як зазначає поліція, аварія трапилася близько 9 години ранку на автодорозі Тернопіль-Галанівці. За попередньою інформацією, водій автомобіля ВАЗ неподалік села Синява з Баразького району не впорався із кермуванням через слизьку дорогу. Транспорт врізався в зустрічне авто, після чого злетів у кювет. На момент дорожньо-транспортної пригоди в автомобілі знаходився Михайло Карпець. Впав невеликий сніг, дорога була мокра, і на місці події слідчі зафіксували таку снігову кашу. Власне, із заносу цього автомобіля і попередньо став причиною цієї дорожньо-транспортної пригоди, оскільки автомобіль не втримався на слизькій дорозі. Ще одного потерпілого із легкими тілесними ушкодженнями доправили до лікарні. Водії ж обох автомобілів від госпіталізації відмовилися. На фейсбук-сторінці прокуратури Тернопільської області родині Михайла співробітники висловлюють співчуття. Розділяють горе знайомі та однокласники загиблого у групі «Моя Лановеччина». Наразі триває слідство. У Тернополі вкотре зібрали допомогу бійцям на схід України. Сьогодні зранку волонтери вирушили в дорогу. На передову везуть їжу, предмети побуту та інші необхідні військовим речі. Усе, що зібрали люди за близько тиждень часу, небайдужі та волонтери збирали необхідні бійцям на передовій речі. Ну, допомога у нас цього разу вона різноманітна, то не лише продукти харчування, так само ми передаємо холодильники для санаторію воєнного, який знаходиться в Приморську, де наші захисники відпочивають. Дають холодильників, так само певні волонтери закупили лямпочки, які потрібні в нові бліндажі і на передові позиції. Це вже третя поїздка цього року, розповідають волонтери. З бійцями, які захищають кордони України на Сході, вони завжди на зв'язку, тому і про їхні потреби знають добре. Так як часто їздимо, то ми спілкуємося з військовими, ми знаємо конкретно, що їм є потреба, так ми видимо, що є потреба. Продукти харчування, то вони постійно з'їдаються, їх постійно треба доповнити, також там дуже добре і кормлять наших військових, дякувати Богу. Ну, на передових буває таке, що не завжди є можливість туди, щоб кухня доїхала чи щоб їм довезли цей товар, то вони мусять завжди мати в резерві і картоплю, і сало, і тушонки, і таке. На схід також везуть три буржуйки. Небайдужі закупили необхідні медикаменти, а ще для бійців передадуть найцінніші обереги від найменших патріотів. Три речі, які там є в бліндажах. Це фотографії рідних, ікони і дитячі малюнки.
Це саме більше, що вони чим радіють хлопці, тим і малюнком. Загалом цього разу двома бусами везуть близько 7 тонн допомоги. В Україні за минулий рік було укладено шлюбів у 6 разів більше, ніж розлучень. У міськрайонному радці також підтверджують позитивну статистику. Тернополяни значно частіше одружуються, ніж розлучуються. У 6 разів більше шлюбів, ніж розлучень. Така офіційна статистика Міністерства юстиції України за минулий рік. Про позитивну динаміку говорять і у тернопільському радці. Тут радіють, що сім'я залишається однією з найголовніших цінностей. Шлюби в нас переважають розлучення, зокрема, якщо за 2019 рік державних реєстрацій шлюбів було 2680, то відповідно розлучень було 225. Але слід пам'ятати, що в відділі державної реєстрації актів цивільного стану розлучаються пари лише за взаємною згодою і також при відсутності неповнолітніх дітей. Відповідно, в інших випадках вони повинні звертатися в суд. Розірвання шлюбу віднедавна подорожчало. В Україні з 1 січня підняли ціни на судові збори, а це тягне за собою підвищення вартості подачі заяв до суду. Тож розлучення коштує зараз 841 гривню. Заяву ж на розірвання шлюбу подати так само легко, як і заяву на реєстрацію. Пара приходить до нас, подає заяву на державну реєстрацію шлюбу, і по спливу місяць часу вони приходять на оформлення державної реєстрації шлюбу. Бажаю розлучитися, подає до нас заяву по державну реєстрацію, на державну реєстрацію розлучення, і після спливу місяця часу вони знову до нас двоє приходять на оформлення державної реєстрації розлучення. У Тернопільському центрі правової допомоги розповідають, незважаючи на позитивну статистику шлюбів, розлучення в області все ж продовжують реєструвати. Тернопільський міськрайонний суд відображає про те, що на лютий заплановано 115 судових засідань про розірвання шлюбу. Єдиний реєстр судових рішень за січень показує нам 50 вже винесених рішень про розлучення. Причинами розлучення різні життєві обставини. Розлучаються навіть у 60, зауважує Оксана Тимчишин. Історія, коли до нас прийшла жінка, яка хотіла розлучитися, при тому місце знаходження чоловіка невідоме. Оскільки років 20 тому, як до того, як вона до нас звернулася, чоловік просто вирішив собі кудись поїхати в процесі одної сварки. Після того вона не знає ні де він, ні що з ним. Казав, що він десь в друзів. На сьогоднішній день вже є рішення суду, вони розлучені. Все ж у радці фіксують і випадки, коли пари, що надумали розлучитися, змінюють своє рішення. Є такі заяви, відповідно, люди просто не приходять на державну реєстрацію розлучення. Статистики ми не ведемо, але такі пари є, і це радує, що люди передумують. За минулий рік в Україні загалом було зафіксовано понад 230 тисяч шлюбів та більше 38 тисяч розлучень. Із дощового Тернополя у зимові Карпати. Сьогодні поїхали діти пільгових категорій. Як обіцяють організатори, на них чекає багато цікавих розваг, різноманітні екскурсії та коштовні подарунки. На 10-денний відпочинок у Карпати сьогодні вирушили 80 дітей із Тернополя. Це діти військовослужбовців, героїв АТО, волонтерів, діти-сироти та діти з багатодітних сімей. Зима, як ви бачите, в місті Тернополі її взагалі не було, а в Карпатах зараз випав сніг, дітям робимо свята. Будуть і різноманітні екскурсії міста Мукачево, замок Паланок, буде Львів, буде Трускавець. Палац Женєва, де буде аквапарк, басейн діткам організований, буде підняття на гору Захар Беркут в Мстиславському, катання на всьому, що їде, лижі, санки, сноуборди, коні, квадроцикли, повністю різноманітне таке свято дітям зробимо. Буде спортивне змагання, буде страйбол, пінбол, буде боулінг, різноманітні конкурси на території отеля. Готують для дітей і подарунки, а це ноутбуки, телефони, аксесуари, ювелірні вироби та інше. Загалом сума призового фонду становить 200 тисяч гривень. Діти чекали на цю поїздку з нетерпінням. Я дуже хотіла поїхати в цю поїздку, тому що мені здається, що вона буде дуже цікава, багато чого для себе нового дізнаюся, нові подорожі, нові друзі. Дуже хотіла, я так чекала, нам ще сказали десь на початку лютого, я вже дні рахувала. Кажуть, що в нас дуже буде багато конкурсів, що в нас не буде часу, щоб просто посидіти. Їду вже не перший раз. Дуже багато чекаю на цю поїздку, бо хочу там дуже гарно відпочити. Проживатимуть діти у комфортабельному готелі, який забезпечить їх 4-разовим харчуванням. У минулому році безкоштовно відпочили у Карпатах та на морі близько 1500 дітей різних соціальних категорій, пригадує міський голова Тернополя Сергій Надал. Та додає, все завдяки підтримці небайдужих. Ще хочу подякувати нашим тернопільським волонтерам, а особливо громадській організації
схід і захід Єдині не завжди, особисто Василю Куньку. За ту добру співпрацю, яка вже декілька років налагоджена. Сьогодні ми починаємо відпочинковий сезон для наших дітей, учасників АТО. Сьогодні перші 80 діток від'їжджають до Славська, де в них буде можливість не тільки покататися на лижах, зайнятися всіма видами зимового спорту, але й поїхати на екскурсії по Качеву, до Львова, в інші курортні містечка. Ми такі акції завжди підтримували, будемо далі підтримувати, тому що щороку сотні тернопільських дітей мають можливість відпочити в Карпатах, на морі, завдяки нашим партнерам в Польщі і в Литві. Тому дякую всім, хто до цього долучається. Дякую також тим тернопільським підприємцям, які небайдужі, які допомогли з фінансуванням, з придбанням всього необхідного. До слова, цьогоріч заплановано оздоровити понад 2,5 тисячі дітей. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі телеканалу ІНТБ.